Найгарячіші точки за цих 2,5 роки війни – Бахмут, Авдіївка, Гуляйполе, Оріхів, Вугледар, Торецьк, Нью-Йорк, Куп'янськ. 2,5 роки наші війська або утримували ці міста, або ще досі їх продовжують утримувати завдяки своїй героїчній боротьбі, поту та крові. Але окрім видимого військового фронту, існує інший, певною мірою небачений фронт – фронт волонтерський. Такого волонтерського руху, котрий виник в Україні з 2014 року та затвердився в 2022 році, напевно, годі шукати будь-де в світовій історії. Сьогодні наш проект «Хащі» хоче розказати, показати кілька таких історій про людей, котрі з власної ініціативи, без грошей, без великих винагород, пам'ятників, ризикуючи власним життям та здоров'ям, допомагають нашій армії, допомагають цивільним і допомагають в наближенні нашої перемоги та наближенні миру. Я займаюся автівками, я допомагаю військовим. Ми самі збираємо, ми ремонтуємо їх фондом, ми забезпечуємо, фарбуємо і відганяємо. Буває, хлопці самі збирають, буває, інші волонтери збирають і просто просять нас відремонтувати і відігнати на передову. Я кожного тижня їжджу. Тобто, буває, ми відвозимо одну автівку, буває дві, буває, військові приїжджають, самі забирають. Але частіше за все, от як зараз, ми перегнали. Пригнали одну, а повертатись будемо на двох, які потрібно ремонтувати. Так, тому що пригнали одну, а повертаємось на двох. Тому що автівки – це розхідний матеріал. Тобто ти не знаєш, коли з нею щось трапиться. Деякі автівки, які вже їздять там біля 2 років, деякі автівки можуть проїздити тиждень, деякі день, 2 дні, і вибухнути все. Тобто вона їде на передову. А в нас робиться фарбування автівки. Оце, до речі, в тому році Ford Ranger в вересні був підготовлений, переданий і приїхав звідти. Оце ми так фарбували в тому році. Є волонтерські об'єднання «Привіт Хелп», є «Без меж». І ще купа різних волонтерських об'єднань, які привозять, приганяють. Є військові самі, просто звертаються. Хоча ми не СТОшники. Взагалі там працюємо на іншій роботі. Раніше все починалося з того, що просто заміна там мастил і фарбування. А зараз вже такі прям роботи, які роблять серйозні СТО, то ми це теж виконуємо. Ремонт даже рами, варимо рами і все таке інше. Це автівка 37-го мотопіхоти. Вона приїхала, вся після обстрілу. Без скла, куча дірок оце по всій тачці. Рама согнута. Оце ж права частина ДТП, отак все туди пішло. Відстукували. Потім вся передня ходовка, вони отакі колеса були. Всі рычаги, всі важелі, все вирівняли, замінили. Тут скло, але це полікарбонат. Пластик. Да. Він, до речі, не розсипеться, коли щось прилетить. Осколок просто. Він раз і пролетів. І дешевше в 10 разів за осколок, таке міняти постійно. Да. Ще він доробиться, може вже на цьому тижні закінчимо, пофарбуємо та вже будемо передавати. Прикольно, як це хлопці роблять винаходи, як з фільму. Цей «Шалений Макс», Мед Макс. Фільми були, металеві такі реально каркаси. Це посилений бампер, подивилися оффроуд, як вони робляться. Брат служить і багато якісь ідей він нам підказував і казав, що треба робити. І каже, що багато кліренсу не буває. Треба ще більше, більше, більше. Там неважно, X-Trail, Santa Fe, Hyundai, там щось ще. Все треба підіймати. Яка улюблена марка автомобіля все ж таки військових найкраща? Сама витривала, міцна по всьому. Mitsubishi Pajero Wagon. Toyota Hilux. Ні, багато різних автівок під якісь там свої задачі підходить. Але L200, де я, щоб її раму колись варив, то ні. А Nissan Navara, це кожна Nissan Navara переварюй, знімай бак, знімай глушник і потім оце все вари кожну. Які в росіян, який в них автопарк? Так вони все на державному рівні поставили, там УАЗики, Фігазики. Буханки всякі. Буханки, да, типу. Да. А в нас на державному рівні такий транспорт для пересування практично його немає. Якщо зараз відкинути волонтерські тачки і пікапи, у нас армія лишиться без коліс. Тому що ти там просто на козаку будеш переїжджати, там побутові речі, тобі води купити, я думаю, що перевезти. 85% вся армія на волонтерській движухі тримається. Є такі, котрі працюють виключно заради піару. От в чому біда. А є люди, які просто, я кажу, сірі кардинали, тихенько роблять свою справу і все.
І ми, напевно, чи не перші, хто зараз про вашу роботу, да? Думаю, зацікавилися і показали Думаю, да. за 2,5 роки. Просування російських військ, та й загалом більшість війни на Донбасі відбувається між великими населеними пунктами, тобто між містами і містечками, де вдається нашим військам закріпитися, із яких росіяни нас вибивають за рахунок тактики використання ФАБів і КАБів, яку вони от активно почали застосовувати останній рік, що при обороні Бахмута не використовувалася методологія нулес. Це просто знищення повністю міст. Адже за рахунок рельєфу, за рахунок практично безлісової цієї степової місцевості дуже важко тут тримати оборону в відкритих полях. І військова тактика змушує оборонятися в містах, і оце просування від міста до міста відбувається. І наступним таким містечком СМТ, котре до війни мало там близько під 20 тисяч населення, є Курахове, котре ось знаходиться, котре відомо за рахунок своїх ГРЕС. Це ще абревіатура стара така залишилася там. Государственна районна електростанція. І свого часу Курахово взагалі називалося Курахово-ГРЕС-строй. Виявляєте, назва міста така. Засноване там перед Другою світовою війною, в 30-х роках, в 36-му чи 38-му. І потім вже на 50-60-ті роки збудували оцю основну велику електростанцію, котра по потужностях забезпечувала величезний відсоток промисловості Донеччини, всього цього Донецького промислового басейну. І зараз росіяни активно зі всіх сторін сюди наступають. Ну, відповідно, Курахове на сьогодні теж систематично розбирається кабами, цими ФАБами. Це зараз можна буде побачити в місті по кількості руйнувань і по тій мізерній кількості місцевого населення, котре тут залишається, поступово тікаючи звідси, евакуюючись на захід, коли фронт стає все ближчим і ближчим. На сьогодні лінія фронту звідси до 10 кілометрів коливається проміжку між 8 і 12 кілометрів. Тут ми її, власне, бачимо. За цим величезним водосховищем, котре тут створено для охолодження цієї електростанції. Оце наче щось схоже на балістику зверху. Просто в один момент зверху така чорна фігня прийшла, тобто не збоку, а прямо падіння наче згори. І от воно прийшло, дуже сильний вибух відбувся, і там все розвіюється. Отак, чим ближче російська армія наближається до якогось населеного пункту на Донеччині, цей населений пункт поступово перетворюється в щось таке. Тобто вони все перемалюють оціми своїми авіаційними бомбами. Ми зараз, на жаль, там не можемо потрапити зі зрозумілих причин в Авдіївку, Бахмут, котрі вже окуповані, Мар'їнку і так далі. Але ті міста виглядають отак після їх звільнення. Що це за звільнення? Для чого існує це звільнення? Про яке визволення вони реально в дідька говорять? Якщо тут до цього жили люди чимось займалися, люди розвивалися. Далеко не все ідеально, як в будь-якій країні. У нас далеко не ідеальна країна, ми завжди критикували там владу і наше суспільство, багато всякого корупції, недосконалості. Але це було цивільне, спокійне життя. Божевілля спустилося на землю. І цими руїнами, якщо на початку війни реально така зруйнована лікарня, житловий будинок когось дивував, зараз це вже, тут вже це нікого це не дивує. Ми можемо 3 години зняти цей фільм. Всі ж, руїни, вже. Мілітарні хащі, все, чорт з ними. Добрий день, а ви ще живете в цьому під'їзді прям? Конечно. Будинку? А це у вас тут кап прилетів? Да. Получается, вот где спилено дерево, Ага. и вот это возле него. Вон, где бордюра это самое сбита. Вот это там. Це вночі лупануло, так? Не, под утром. Под утро? Вдома було спалося? Ну да, дома спали. Как раз получилось, Жинке надо было на работу, а у нас это самое, вот я на 1-м этаже живу. Оце ваша квартира? Не, с той стороны. И заклинило это самое, заклинило двери, блин. Вот это после прилета. А, це ж коридор був. Да. А что было? Он и есть. Тамбур, да. Просто вже виглядає, що вам квартиру Не, это самое, здесь жили люди. Вот здесь вот и вот здесь вот. Вот это здесь это самое, двери это самое выбило. Ну, короче, вот это все пошло вот сюда. И тут было вот такое. Щоб бодряк зранку був хороший, такий, типу, замість кави, да? Так влупило, що... Получается, если бы не прилетело в дерево, я бы не знаю, что было. 3, по-моему, или 4 машины сгорело, блин. Ну и некоторые у людей погорело это самое, повыгорало в хатах. А газ, тут ж є газ буде? Не, это получается общежитие.
А з цієї сторони, хто живе, тут постраждали, напевно, люди? Чи не було нікого? Тут никого нету. А, це пощастило, що просто Ну, нікого. сейчас, грубо говоря, тут в подъезде, ну, человек 5 живет. Ну, те, которые, будем говорить, на ту сторону. И я живу. А куда деваться? Выезжать некуда. Та ладно. А куда Я выезжать? ніколи не вірю сюди. М. Світ величезний, круглий. Дело в том, что у меня мама 80 с чем-то лет, и она болеет. И она сказала, извините, конечно, за выражение, блин, что я здесь родилась, я здесь умру. Так і вона вас тягне на ризик, так і наражає. Я, Вам я, раз я ее здесь пощастило? не брошу. Раз прилетіло, пощастило, ну, ви ж розумієте. Да что раз? Тож може 2 раза уже. біля дому прямо. Да. А по місту ваш прилітає тут кожних Ну а что сделаешь? 20 хвилин прилітає, да? Не, ну а что сделаешь? Сестра в Тернопольской области, в Тернополе. Ага. Там нормально все, я вот это самое, перед Новым годом был, это самое, в том году нормально все, она зовет ее туда. Нет, я буду здесь, и все. Она мне сказала, больше ко мне домой не приходи. А чого? Вот так вот. Ну, чтобы не говорила о том, что это самое выезжать. Я буду здесь, а все. У вас тут загиблі кожних пару днів хтось цивільний гине від прильотів, від обстрілів. Життя одне. Я понимаю. Курахових построїть 1000, Я понимаю. мільйони. Квартир построїть Ну, 2 мільярда. Я же еще раз говорю, это бесполезно. Вплоть до того, что я же говорю, вот приезжали это самое, тоже волонтеры, блин. У нас одну там забирали, ну, с соседнего дома. Ее забрали, все, к ним, к маме подошли, она их культурно отослала. Людей скільки у вас лишилось приблизно, знаєте? Ну, мало. Мало всіх. Тут десь Наоборот. дофіга стало. Да, по последним данным, это самое, я вот смотрю, люди поприезжали, потому что молодежь появилась. Звідти з сторони фронту тікають? Не знаю я. И некоторых вот я вижу, что раньше это самое уехали, а сейчас смотрю, и детвора появилась, и на велосипедах катаются. Раньше такого не было. Блін, що якийсь сюрреалізм, не знаю. Ну. Може мені сюди переїхати з Києва? Квартиру купити? Наоборот, он это самое, он Курахова барахолка. И, пожалуйста, куплю квартиру в Курахове, блин, это самое, блин. Відбій повітряної тривоги. Я не знаю. Я знаю, что это самое, что прилетают туда, блин. Ну, Все, ну я не знаю, що питати, що відповідати. Це вот такие мы люди. сумасшествие просто. Ну, ничего страшного, будем жить. Окрім транспорту, яким я забезпечую військових, я ще займаюсь саме якби є в команді Міші Пуришева. Ось ми будуємо тральні, ми їх забезпечуємо. Тобто в мене кілька проєктів. Я от в Привіт Хелп, це саме організація, в якій я зараз є, яку я керую. Ми займаємося автівками, ми саме забезпечуємо коштами одну з пралень. І так само я виїжджаю з Мішою, як з командою волонтерів, і будую їх по лінії фронту. Феномен українського волонтерства став відомий на весь світ. Аж ще з 2014 року, по суті, на руках українських волонтерів було врятовано українську державність, коли української армії як такої не було. І вже в 22-23 роках, коли, по суті, в нас є армія, ми отримуємо величезну західну допомогу, все рівно величезна левова частка всієї боротьби і багато чого в Україні тримається на руках волонтерів. Але багато хто з нас, з вас, не розуміє побуту солдат, як вони живуть, як вони воюють, що окрім стрілянини, окрім того всього екшену, 90 там або понад 50% їхнього життя це складає така рутина битовуха, так як у вас в житті. Це попрати, це помитися, це побритися. Ну просто реальне життя. І в цих умовах, в умовах війни, це все надважко напередку. Тобто ти не будеш в окопі в тазі щось це квасити, це робити. І в даному випадку знову держава, якщо там десь лишилася трошки осторонь, або правильніше скажемо, державі немає на то часу, адже це війна, і держава не може отак швидко під час війни гнучко модернізуватись, щось змінювати. Тут знову прийшли на допомогу волонтери. І я думаю, багато з вас, хто бачив, хто хоча б мінімально цікавиться війною або волонтерським рухом, оці легендарні червоні буси, на котрих написано волонтери, і ви могли його бачити в наших відео про Бахмут. Ми тоді познайомилися з Мішою Пуришевим, котрий організував, власне, цей волонтерський рух, легендарний вже на червоних бусах, почавши евакуювати людей з Маріуполя, і потім переріс в те, що він будував такі центри допомоги, хаби, це як в Бахмуті, в Авдіївці і в інших містах вздовж лінії розмежування.
І таким одним з чергових його етапів допомоги цієї волонтерської всієї боротьби реально це стало створення пралень. В цих пунктах будь-який військовий може приїхати, залишити свої речі абсолютно безкоштовно, що саме головне. Ці речі одразу тут пруться, одразу сушаться в спеціальних сушарках. Кожен пункт такий обладнаний десятками пральних машин, десятками сушарень. Окрім цього, тут є душі, де кожен може помитись, може безкоштовно там от взяти якусь зубну пасту, щітку. Ну тобто ти можеш повністю привести себе до ладу тут і абсолютно безкоштовно. От така б здавалася дрібничка, непомітна, яка в історіографії, котра в документалістиці війни ніколи не потрапляє, вона залишається завжди збоку. Адже всі знімають екшен, всі знімають стрілянину, і всі забувають про цю просту, банальну рутину кожного вояка, котра складає дуже величезну частку його життя на фронті. І всі забувають величезний вклад волонтерів, котрі забезпечують і полегшують це рутинне побутове життя наших вояк, наших захисників. Сьогодні ми виїхали тільки утром, часов 5 приїхали. Це я трошки відпочив і приїжджаю сюди. Ну, по рукам видно, що ви прям працювали. Так. У нас баня приїжджає. Ну, зараз, раніше вона хоч чаще була, а тепер вже, ну як, там її забирають, теж там буває, хлопці приїжджають, КМБ проходить, то що. І забирають баню, і то в бані мови нема. Так, звісно, було хорошо б побільше, але все одно вже знаєш, що тут, допустим, тут окупатися, постиратися, це безкоштовно є, навіть мені подобається, що можна кофе зробити, чай собі зробити. Навіть є, бачив, там в дальній кімнаті є средства гігієни, що таке, цей, ну там полотенце, тапочки не взяв, теж видають. Тобто прекрасно все, мені подобається, дякую всім. Так саме вам дякую. Це, знаєте, для тих, хто навіть робить це честь, Знаєте, віддячити вам за вашу роботу. Якщо вас би не було б, то ми ходили б так постійно. Так. Якби вас не було, то знаєте, що було? То я взагалі мовчу. Подякували вам дуже. Дякую, все велике. Думають люди, що війна там, з Першої світової взагалі якимось чином не змінилась. Вона зовсім не змінилась. Ну, типа, для піхоти, як мінімум. Для піхоти вона зовсім не змінилась. Це бруд, це щури, це запах, який виїдає очі, до якого ти звик, але потім виїхавши десь де свіжо, а просто вибігши постеляти, ти такий ковтнув повітря, і повертаєшся і тримаєш як можна довше, тому що ти знову зараз ковтнеш аміака. Дуже виморажує. Щоб ти розумів, бо щиро, грибок з'явився всюди, де він тільки не охороняв. А типа на тілі грибок? Це антисанітарія, що не стираєш. Жорстко. Там типи, коротше, так от запах аміака, сусідню кімнату, тебе просто зводить з розуму. А вийти, типу, це не забаранитися за те, що ти хочеш пасати, ну типу така собі прийняти. І типа централізовано там від Збройних сил немає ніяких типа правил, гігієна, це типа на рівні кожного солдата приймають парти саме цим, так? Дивлячись на якому ешелоні. Ну, наприклад, цей раз я взяв з собою на позиції зубну щітку і пасту, але в силу того, що в нас не було стільки води, я собі не дозволив там почистити зуби за тиждень часу. Да. Тому що не було що пити образно. На якихось точках типу, заварюють сільмівіну. Це така дуже крута тема. Це ти типу, нормально настроївся. Ага, якщо мівінку запарився. Ну це типу ти, там, 3 зірочки вже в тебе є. По Мішлену. Ми готові були платити, ми зразу думали, що тут платне движуха. Ну, одразу при вході ми побачили цей напис. Про те, що ти ображаєш працівників. Ну, хочеться все одно якусь чиху засунути. Ну, я так зрозумів, що тут не вітаємося. А такі люди, які роблять такі теми, вони повертають взагалі до життя людини. Зараз я так себе почуваю реально. Так кайфово. Ну, типу, це дуже багато. Дуже вдячний, Міха. Від мого підрозділу тобі великий респект. А ви знайомі вже особисто з ним, так? Ні, я просто знав своє ім'я, а тепер я знаю, хто це О, робив. це круто. На фотографії десь ще не бачу, де я фотка. От. Є. Це Міша. На цих фото це волонтери, які працювали над пунктом. І там є, до речі, ще стіна інстаграма. Це люди, які теж долучилися фінансово, донатили. Ми теж їх написали на стіні. І таким чином і людям приємно, що вони являються частиною цього пункту, і всій команді. Тому що команда приходить, і потім хтось йде далі займатися своїми ділами, а хтось далі працює волонтерить. Але самі розуміють, що на цьому пункті вони стали частиною цього. Скільки? У вас вже цих легендарних 4 червоних буса, так? Вже 4. Четвертий – це мені на день народження подарили підписники. Я би назвав вашу волонтерську організацію організація Червоного буса, так? Червоного Христа є, а є червоного буса. Скільки через цю організацію вже плюс-мінус пройшло людей? Можеш сказати? Так.
Десятки, сотні? Ну, так, да, я б сотні сказав. Сотні, так. Так. Коли ти будуєш пункт, перші, хто приїжджають, перші, хто забезпечують пункт правильним порошком, там ще щось, це волонтери з різних міст. Не так проблемно навіть побудувати пункт, як потім його обслужити. Ну, слава Богу, є люди, підписники, які донатять, допомагають. Є амбасадори, які беруть на себе, наприклад, якусь суму і сплачують, і таким чином закривають деякі питання на пунктах ремонту пральних машин. Ламається, буває і по 4 в тиждень. От навіть на маленькому пункті, там де ви були в Рекорд Курах. було злованих 4 за 2 дня. 4 за 2 дня. І причому вони тобто, тільки приїхали з ремонту. техніка беушна купляється, і тому і темпи стірки, тобто плати плавляться. І типу там плата коштує, як типу плюс-мінус вона беушна в цілому. Я би прямо тут такий заклик зробив, якщо серед нас хтось дивиться, що хто може ремонтувати, допомогти от хлопцям, дівчатам. З ремонтом машинок там, або з якимись машинками, то пишіть нам, або пишіть, ми залишимо посилання. От. Ті, хто їздять туди, ті, хто військові, волонтери, які залишаються там, при фронтових містах, де немає води, де немає там світла, де постійні перебої. От. То ті люди розуміють, що таке просто попрати речі і прийняти душ. Ми вперше це було Бахмут. Ти просто живеш в тих умовах, і тоді ти розумієш, наскільки це важливо, коли ти сам не можеш цього зробити. Просто жіночка одна, вона сказала, я її спитав, коли ви останній раз милися, от. А вона каже, синок, я вже там 2 місяці ноги не мила. Оце і штовхає робити щось таке, що, як кажуть, неможливе. В Бахмуті пробурити свердловину і встановити пральні машинки. В мене 2 інфаркти, я можу спокійно оформити і бути вільною людиною. Я можу цього не робити. От. Але це волонтерство, це як динамо-машина, блядь, розкрутилась, поняв, і все. І ти постійно, в тебе команда постійно каже, поїхали, ще щось. От. Ти приїжджаєш туди, отримуєш емоції. Ну іноді, блядь, коли ти просто хочеш, блядь, зробити пункт в одному місці, я не буду казати, а ти просиш, давайте розыгрыш, давайте продадим собаку, там еще какую-то мягкую игрушку, телефони розіграємо, щоб зробити хлопцям пункт, щоб вони могли помитися. І коли ми починаємо збирати, а вже фідбек не той, то, звісно, руки будуть опускатися. Таке враження, що оця безпека, яка в нас там, ми зараз тут просто можемо стояти, це вся безпека вже просто так. От. Но за неї треба в будь-якому випадку, хлопці там віддають життя, а тут люди повинні віддавати хоча б гроші, щоб їм зберегти там життя. Чим ближче ти до нуля спілкуєшся з військовими, ти отримуєш задоволення від того, що ти робиш. Чувак приходить, він весь в грязі, спальник весь в грязі, все в грязі, ти йому даєш во що переодягнутися, чисті речі. Він одягається, і просто інша людина приймає душ, і це, говорить, там, за 2 тижні перший раз. Я прийняв душ, там, за 3 тижні. У них бувають такі ротації там, на нулях, що вони не можуть просто вийти. І що враження говорить? Від чого саме? Від душі чи від часу гуляли? Від часика. Від часика позитивні. Оця людина, що Мураха, світловолосий, трішки нижче мене. Це взагалі легендарна персона. Це є мій командир розводу, це просто... Ой, я не знаю, як передати, як описати Мураху. Це просто легенда. Таке робить і... Ну, ви давно знаєте її функції, так? Ну, як приїхали, так. Нам хтось маякнув, і такий зразу сідав, до розвідку пішли і все дізналися. Просто такого дуже мало і просто це треба розуміти, що на це все видно, куди витрачаються гроші. Це дуже. А ще ж це роблять люди, які не самі там політики, а люди, які вирішили робити це, то таким чином допомагати. Просто я, наприклад, сильний здоровий, я можу нести на собі 60 кг і біжати сотку за 15 секунд, грубо кажучи, да? А хтось так не може, але він може це зробити і все. Це дуже класно. Що, у вас зараз якийсь відпочинок, чи ви помились, побрились і знову Поїсти треба. Поїсти і поспати, так? поїсти, поспати. І що, знов двіжуху? Ну, скоріш за все, через тиждень, напевно. А, тиждень, то у вас тиждень Вже відпочинку? місяць, типу, не 2. У нас вже 18 суток часового яру. У вас умовно між виходами, БР-ками якийсь тиждень є такого умовного відпочинку. Так. Тренувань більше, ніж відпочинку. Ну так, ми більше постійно щось робимо у нас. Ці всі позитивні історії з пральнями, з допомогою волонтерам військових є
одна така лірична, сумна нотка у вигляді цього стелажу з пакетами, в котрих лежать речі. Це речі наших вояків, котрі свого часу принесли їх сюди на прання, мали забрати через деякий час і, розуміємо, це війна. Оце реалії нашої війни. Кожен цей пакет – це речі людей, котрі вже швидше всього ніколи їх звідси не заберуть. Сподіваємось, що деякі ще пакети заберуть, що хлопці десь затримались на завданнях, але є пакети, котрі вже лежать місяцями. Оце ціна того, що ви зараз дивитесь це відео, і того, що існує наша Україна. Хоча кожному цивільному ніколи до кінця не буде зрозуміло всю важкість військової роботи, всі звитяги, котрі роблять військові, але слід розуміти, що волонтери, про котрих ми зараз знімаємо фільм, будуючи оці пральні, доставляючи сюди авто, теж працюють в цих умовах, от під цими обстрілами, проїжджають цими дорогами, де в будь-яку секунду, в будь-який момент може прилетіти, можна отримати поранення. Не один волонтер вже загинув. От серед наших друзів, серед Віталія, був випадок, коли в Вугледарі волонтери, роздаючи гуманітарну допомогу, гинули так само в Бахмуті. Це лише серед знайомих, як би то сказати, в волонтерській тусовці. Відповідно, всі стабілізаційні ці центри, шелтери, волонтерські центри, пральні центри допомоги нашим військовим теж робляться по цих містах, по таких таємних великих підвалах, де можна ховатися від цих обстрілів, де є відносно безпечно. По суті, це і була пральня. Вона була повністю побудована, зроблена, вирита свердловина, але, на жаль, недалеко звідси прилетіло, умовно, метрів 20 від нас. І пральня перестала існувати. Вона перестала існувати, тому що пошкоджено було там, умовно, і душові кабінки, і все, що було в пральні, і збоку. Дивом люди були в іншій кімнаті і не постраждали. Але, на жаль, ми не можемо показати її, не можемо відійти і зрозуміти, яке це приміщення, тому що багато людей це знають, і хтось може знову сказати, де це, як це, а ми навіть не кажемо, в якому ми місті. Ми десь на Донеччині, де он недалеко прилітає і вибухає. Цікавим дуже фактом, який навіть мене здивував, це є те, де хлопці, коли волонтери приїжджають сюди близько передової, і тут доводиться ночувати, тому що навіть коли будувалися ці пральні, це ж тижнями будуються ці пральні, це купа роботи, де вони ночують. Де ви ночуєте? Фіг уявлено, що якась там квартира, ще щось. Так, такі міста, як Покровськ, там подалі від фронту, там можна ночувати в квартирі. В Константинівці можна ночувати в квартирі, в Краматорську, але в містах, котрі наближені до фронту, всі ночівлі, такий побут відбувається в бліндажах. Реальних, справжніх таких військових бліндажах, ось такими моцними колодами, пересипаних землею, бетоном на глибині під землею. Тому що зараз тут є прильоти, ми чуємо. Близько від нас, слава Богу, немає, але так в кількох кілометрах від нас прилітає. Але вночі, ти говориш, тут... Просто тут рандом. Тут вночі прилітає, і прилітає і вдень, і іноді по місту прилітає КАБ, ФАБ, не знаю, С-300, і ти ж від цього не застрахований. Тобто тихо, пташки співають, а тут бац і прилетіло. Дуже часто. Тому, умовно, вночі, коли ти спиш, тут спати комфортніше. Тому що ти не паришся. Тут прилітало, тут земля сипалась, але ти такий, окей, прилетіло, але з нами все в порядку. Все залежить від того, як двигається фронт. Ми знаходимося тут, де саме передок. Костянтинівка – це на сьогоднішній день, який ми шелтер там залишили, він транзитний, бо вночі буває таке, що військові вивозять людей. Це Сергій Вікторович, це був шелтер, який на Константиновці, там теж були люди цивільні, і був приліт КАБа, и мы забрали к себе этих людей. Многих уже эвакуировали оттуда, а несколько человек у нас осталось. Скільки у вас живе постійно тих, що допомагають? Робота організовувати Біля шелтер? 30 чоловік. 30 людей постійно живуть? Да, і це вони забезпечують роботу шелтера? Так, звичайно. Люди, які поступають к нам, це евакуація. Немобільні люди, діти, старики, те, которым нужно покушать, приготовить, помыть за ними посуду, помыть туалеты, помыть территорию, привести на улице в порядок все, постирать это, поменять постели. Это все надо делать. Шелтер – це захист. От ми їх захищаємо. Але в нас ще є одна дуже важлива місія. Ми як штаб-центр. Ми даємо адаптаційний термін, період. Вони приїздять,
трошечки ми їх приводимо до тями, вони мають відпочити, вони мають помитися, покупатися, поїсти, Може, знаєте, якісь погуляти. ліки. Вони коли в'їздять від нас, вони кажуть, побували як в санаторії, знаєш, от як в санаторії. проміжна Ми точка так, між- проміжна між війною і глибоким миром. У нас є зелень, у нас є горох, у нас є редиска яка. Вони повинні відчувати, знаєте, відчувати, що то є вони вдома. От якби вони вдома, вони б вийшли там десь щось, якусь травинку порвали б, отам огірки, отам ми кабачки насадили. Розумієте, вони повинні просто відчувати себе як вдома. І ми намагаємося їм передати цю атмосферу домівки. Ви з Бахмута ж обоє? Да, Ваше ми рідне місто Бахмут, Бахмут? да, Ви Бахмут. пережили це все там? Ми ж пам'ятаємо вас 2 роки майже назад, коли ви знімали. Да, пункты, 4 пункта, которые были там, я была на первом пункте. Я занималась пунктами всеми Курация 4. всех 4. Да, и вот оттуда выехали, я ее забрала, говорю, поехали со мной. Пошли. Достопримечательності. Да, достопримечательности сами Малесеньке сделали. поросятка, зовсім. Да, сейчас. А оно? Сейчас. Мої В'єтнамці. В'єтнамці. Тотальна українізація, ніяких в'єтнамців. Потому что отходы надо куда-то девать, мы решили приобрести. Это дешево. А когда мы их выгодуем, там буде 60-80 килограмм мяса. Все, побігли. Тик-дик. А що в планах, якщо будуть просуватися, ви так шелтери будете перекидати далі на захід? Вова, мы же проходили Бахмут. Бахмут дал нам движение для того, чтобы можно было дальше идти. Бахмут дал возможность для того, чтобы можно было общаться дальше с волонтерами. Он дал старт. Очень много волонтеров, которые приезжали туда, в Бахмут, очень много знаем. Ребята молодцы. Очень многие уже ушли и не могут. 2 года войны идет, и люди меняются. Меняются какие-то у них проблемы, какие-то жизненные есть. Есть проблема, может быть, экономическая, еще что-то. Выдерживают самые сильные. На сегодняшний день те, которые сильные, многие остались с нами. Они нас поддерживают, они нас знают с Бахмута, приезжают, помогают. Волонтерское движение – это, в принципе, для таких шелтеров, вот как у нас здесь находится, это основное, потому что это продукты питания, это гигиена, которая постоянно должна быть, это порошки, это какие-то вещи, это те же самые матрасы, кровати, все. Это очень много чего надо, потому что этот шелтер, который у нас на Константиновке, он сделал более 1000 человек эвакуации. Более 1000. Мы открылись в том году, в марте месяце. Первые наши люди – это Бахмут, все шли. Сейчас это громада, это Торецкая громада, Ильиновская громада. Все Часик, Часовяр, которые едут к нам. Эвакуация через нас, те, кто к нам попадают. Это наши девочки. Бахмут. А, ви з самого Бахмута, да? Всі з Бахмута, і ви всі разом так тримаєтесь. Так, да? да. Да, разом тримаемся, и у каждого из них, те, которые с нами проживают, есть своя уже история. Вот тетя Тома, которая с нами проживала, у нее, они проживали изначально с нами, у нее муж жил с нами, дядь Вова, который умер. Перед Новым годом. Прямо на Новый год, онкология, хоронили. Поэтому мы проходим и даже через такие очень сложные вещи, живем вместе дальше. Да. Она с нами. Никого нет, нигде нет, дома нет, Бахмут. Живем дальше, друг другу помогаем. Никого нету. Жить надо дальше. И это мы делаем вместе. Креплюсь. Да. Вона не тільки кріпиться, вона ще й займається там насадження всі. Вона і поливає, вона і пуше, вона у нас така молодець. Да. Я люблю землю. Да. І вона цим займається. Да. Уже понасаживала, смотрю, помидоры там уже. А кабачки не Помідори помидоры. Елена Анатольевна. Помидоры уже. Кабачки красивые, да. Потом А будем помидоры-то Елена показывать всем, Анатольевна. какой у нас урожай, как мы кормим людей из нашего огорода. Вот так. Истории разные, люди разные. Війна – це одне велике лихо, довкола якого крутиться мільйони, якщо не мільярди різних історій. Да. І Да. в кожного своя. Да, Тяжко. у каждого своя история, да. И люди, которые с нами остались, и помогаем друг другу. Каждый знает свой сектор, который они занимаются, чем помогают. Дальше живем, существуем вместе. Я надеюсь, что что-то поменяется в лучшую сторону. В конце концов, мы дойдем до чего-то лучшего. Идем вперед. Жить надо, живем каждый день, потому что здесь живут все люди одним днем. Надеемся на ЗСУ.
Мы надеемся на наших хлопцев військових. Вот стоят они, и мы живем. Знаєш, оце як ідеш, знаєш, коридор, як оце коридор життя. Всі йдуть по коридору життя, у кожного свій. От зараз ми йдемо по цьому коридору, а тут є світло, знаєш, там десь працює радіо, музика, знаєш, як частинка якогось миру і тої безпеки. От вони приходять, коли приїздять до нас, да, от вони з тих, і вони йдуть, вони отак, їх видно. Видно тих людей, яких вивезли, видно, бо вони йдуть. Наші вже так прошмигують, ті, хто привик, вони вже бігом-бігом, а ті вони йдуть, так, знаєш, для них оцей коридор, для них він такий значимий, якийсь має значення тиші, затишку і захисту. Світло, захисток і тиша. То для них дуже важливо. Зараз ми рухаємося дорогою, котру ви не побачите на жодній автомобільній карті, на жодній Google карті та й швидше всього навіть на Google знімках. Адже це дороги, котрі утворені за останніх 2,5 роки тут на Донбасі спонтанно. Утворені вони колесами ось цих автівок, на котрі ви донатите, цих пікапів, переважно цивільних автівок, на котрих пересуваються військові. Адже стаціонарні такі сталі дороги, котрі тут будувалися роками, вони за рахунок війни всі поруйновані і розбиті. І особливо в таку суху пору року утворюються нові автостради, котрими ми зараз рухаємося по полях, курявах, цими безмежними донецькими степами. Сьогодні купу колон бачимо по трасі від Києва йдуть. Вони складаються на 90% з цивільних тачок. От просто, знаєш, цей Mad Max, коли вони їдуть по пустелі. Оці цивільні автівки, перефарбовані, всі так постапокаліптична така картина виглядає. І ми сьогодні задумалися, а як росіян з цієї сторони? І потім ми згадали, у них все ж таки поставлено на державному рівні, там якісь УАЗики, Ниви вони роблять. У них дуже багато цих пірашков, чи як вони називаються, якось такі оці уйобічні машини. Саме, зрозуміло, що на нуль ця машина не їде, але для пересування там друга лінія, друга лінія, так, просто що справа в тому, що купа роботи виконується на таких корчах, так? На таких корчах ти маєш там, в тебе є, наприклад, ти там командир якогось маленького підрозділу, в тебе хлопці виходять там в сектор. Ти перед тим, щоб їх зібрати, відправити, ти маєш витратити купу часу, купу місць об'їхати, щоб зібрати все необхідне докупи, перевірити, що у них все на місцях. Вони всі досвідчені бійці. Але менше з тим, це система, яка вибудована, це постійний контроль. І от ти це, умовно кажучи, робиш на такому... Ви однозначно одні з самих відомих, якщо точно в п'ятірочку найвідоміших підрозділів входите. Не знаю, там з Чорними Запорожцями, 93-ю, Азов, 3-я ваша ОШБ. Це топ-топчик по всіх бригадах, всіх новинах, всюди. Але навіть ви не обходитесь без волонтерів. Звісно, тут прикол в тому, що якраз наша медійка саме, вона ж в тому числі на це і працювала, ця впізнаваність, вона ж допомагає робити якраз оці всі великі волонтерські проекти, підключати, підтягувати волонтерів, тобто впізнаваність, відповідно, і волонтери, і взагалі цивільне населення, вони розуміють, що оце уж точно піде в роботу. Яке співвідношення відсоткове техніки західних партнерів і техніки, яку ви самі не рішаєте, на зборах збираєте, приганяють вам волонтери? Техніка західних партнерів – це все ж таки військова техніка. Ми, звісно, що і адаптуємо і подібні машини під роботу, тому що перше, що друге, що бронетранспортер, що легкова автівка, що тепловізор – це розхідняк. Як би це не звучало, війна – це дуже витратне мероприятие. І воно все, тобто воно в тебе є, ти за ним, ти його бережеш. У нас хлопці дуже відповідально ставляться до будь-чого, що дає їм можливість робити смерть ворогам, бо вони дійсно це роблять і знають тому ціну. Але все одно, ти ж не, як ти такий, ні, 120-ка, не лети в мій тепловізор, або ні, танк не стріляй по моєму, я не знаю, бронетранспортеру, ж так не робить. І відповідно, постійно є оці, витрати, і за рахунок волонтерської допомоги ми дуже багато відновлюємо свого, принаймні екіпіювання і автівок, так точно. От зникне волонтерство, уявив в один момент.
от повністю зникає волонтерство, це реально вдарить по боєздатності підрозділів? Скажімо так, це вплине. Це не поламає все, ну тобто це не карточний домик, він не розвалиться, але ну, це буде такий. Ну, по-перше, це викличе купу питань, тобто в смислі. Ну що, друзі, одну автівку завезли військовим, іншу забрали на ремонт. Через кілька днів знову веземо на Донеччину 2. Ось таке воно волонтерське життя. Передостанній супермен летить на допомогу. Автоматичний запис мрій, подій і ДНК. Старіє Пітер Пен і пише смски Богу, що може би утік, але розм'якло тіло літака.